Всім доброго часу доби. Коротенько про підсумки останнього робочого тижня квітня 2022 року. На цьому тижні відбулася чергова 20-та сесія, на якій було прийнято таке доволі значуще рішення, до якого, до речі, міський голова йшов з 2017 року і нарешті йому вдалося це впровадити в життя. На цій сесії було позбавлено звання почесного громадянина нашого міста, радника Путіна Михайла Маміашвілі. Також його ім'я прибрали із назви нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Окрім цього, ця сесія чітко продемонструвала, хто є хто, хто прийшов дійсно працювати на користь Конотопській нашій громаді, а хто просто займається популізмом або ж працює на своїх роботодавців. Стосовно питання по воді. Наше місто опинилося в складному становищі, було зруйновано, на жаль, центральний колектор каналізаційний. І саме тому ми перебували в такий досить довгий термін майже без води, хоча наші працівники водоканала робили надгероїчні зусилля для того, аби забезпечити рідне місто водою. І хочу сказати, що в певній мірі їм це вдавалося. Так склалося, що останні 2-3 доби вони були найскладнішими. Там проводилися ремонтні роботи, які потребували повного відключення водопостачання. Але при цьому всьому зазначу, що вода була на житломасиві, також була в деяких колонках, які розташовані на вулицях. І тому можна було набрати води майже всім бажаючим. Ця інформація, до речі, була оприлюднена на сайті водоканалу. Я сподіваюся, що вже це питання вирішено. Вже всі з водою, так як відзвітував очільник водоканалу, станом на 16:30 вже вода починає подаватися в систему водопостачання міста. Тому будемо сподіватися, що більше ніяких таких форс-мажорів у нас не виникне і місто буде забезпечене водою в повному обсязі. До речі, хочу зазначити, що відбулася забір проб, відбувся Держпродспоживслужбою, і на показники саме Конотопської води, вони найкращі, мабуть, за всі, які є, щонайменше в Сумській області. Було порівняння з іншими містами, і повірте, наша вода, вона виявилася просто найкращою. 29 квітня відбувся концерт, ініційований очільницею відділу культури Оленою Шинкаренко за підтримки міського голови Артема Семеніхіна. Ціллю було надати нашим представникам територіальної оборони, саме тим військовим, які боронять кордони нашого рідного з вами міста, щоб вони трошечки в цей надскладний час отримали позитиву, отримали радості і могли подумати про щось інше, хоча б на проміжок цього концерту, аніж тільки військові дії і військова підготовка. Бачивши присутніх на концерті, моє особисте враження, що всім дуже сподобалось, і я вдячний, до речі, Олені Шинкаренко за організацію цієї події. Окрім гуманітарної допомоги, яка продовжує надходити до нашого міста, продовжує розподілятися між найбільш незахищеними верствами населення, вже кілька тисяч людей отримали цю гуманітарну допомогу і продовжують її отримувати. Працює гуманітарний штаб, працює комісія з обліку, яка чітко бачить, кому видаються ці набори, кому надається адресно гуманітарна допомога. Тому я сподіваюся, що вже не буде більш ніяких популістських таких заяв про те, що гуманітарна допомога надається не зрозуміло кому і не зрозуміло як. Все працює чітко за графіком, все працює чітко по списках, по напрацьованим методам, і буде так працювати і надалі. Ми працюємо над тим, аби гуманітарна допомога продовжувала надходити до нашого міста.
звертаючихся до нас з питанням про надання гуманітарної допомоги ще досить багато, тому ми всі працюємо над тим, аби гуманітарна допомога продовжувала надходити. Окрім цього, ми вже почали отримувати державну допомогу у вигляді харчових наборів, які будуть розповсюджуватись також за списком. Вони не будуть роздані прям всім мешканцям, там є певна кількість, яка виділена на нашу територіальну громаду, і ця кількість буде якраз розповсюджена між мешканцями нашої громади. Хочу окремо зазначити, що це, так би мовити, набори НЗ. Велике прохання до всіх підійти до цього питання виважено і відповідально. Ці набори мають доволі тривалий термін зберігання. Тому прошу всіх, отримавши ці набори, не використовуйте їх, зберігайте. Хай вони трошки полежать. Я впевнений, що кілька місяців вони можуть просто лежати, зберігатися і не псуватися. Тому ще раз прошу ставитись до цього відповідально. Ми маємо великі сподівання, що вони не знадобляться в таких умовах, як місто було до 2 квітня, але тим не менш війна триває, і ми не можемо знати, що буде завтра. Тому просимо ще раз зберігайте ці набори до того часу, коли вони можуть знадобитися. Якщо вони не знадобляться, ну, всі будемо тільки мати велику радість, і ви можете їх використовувати в будь-який час після настання миру. На що ми дуже всі сподіваємося, віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу територіальну оборону. Всім бажаю великого здоров'я, величезного щастя, миру перш за все. Вітаю всіх з прийдешніми пасхальними святами. Цього тижня, цієї неділі у нас відбуваються поминальні дні по всій Україні. До речі, ми налагодили вже давно рух трамваї, але з маршрутками є певні складнощі, тому що це, як вам всім відомо, думаю, приватний бізнес, і саме бізнес вирішує, чи буде він працювати, чи ні. На даний час дехто вже запрацював, але дехто, на жаль, поки що не має можливості, але не має бажання, або не має бажання працювати. Тому маємо ситуацію поки що таку, яку маємо. Менш з тим, все ж таки на поминальні дні будуть курсувати 2 автобуси трамвайного управління. Це все, що на даний час є у трамвайного управління з автотранспорту на ходу, так би мовити. До речі, один автобус ми передали на потребу Збройних сил України, тому залишилося 2 автобуси, які будуть курсувати до кладовища на Загребелі, а також до кладовища на Богдана Хмельницького і так названо Шаповалівського кладовища. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті міської ради, на сторінках міської ради, також на сторінці управління економіки. Всім бажаю ще раз міцного здоров'я, миру всім нам, тримаємося, все буде Україна, перемога за нами. Слава Україні!